Привіт всім глядачам каналу «Фартовий колекціонер». На днях на електронному аукціоні Віоліті була куплена монета 2 копійки України за 25 тисяч гривень. Давайте я покажу вам цю монету і розкажу, чому вона стільки коштує. Взагалі дуже багато цікавих монет ми можемо зустріти на електронних торгах на Віоліті. Посилання на розділ я залишу у описі до цього відео. Переходьте, дивіться, може щось хочете купити собі, бо зараз під час війни це дуже буває надихає, щоб переключитись, подивитись хоча б відео, або якщо у вас є можливість, то і свою колекцію передивитись. Ну, переходимо до відео. Це 2 копійки 2000 року. Цікава історія в тому, що саме офіційно 2 копійки на Київському монетному дворі почали випускати тільки з 2001 року, а ми тут бачимо 2000 рік. Це означає, що монета була відкарбована неофіційно і так звана хуліганська монета. Вона була відкарбована спеціально для колекціонерів. Тираж ми не знаємо. Може бути як одна монета, так і декілька монет. Дістати навіть зображення монети непросто. Хочу подякувати YouTube-каналу Діма Лаврік за відеоматеріал. Саме він вперше показав цю монету до електронних торгів. І обов'язково загляніть до нього на канал та підпишіться. Посилання буде у описі до цього відео. Хуліганські монети робили ще на першому монетному дворі у Луганську. В наступному відео я покажу вам мідну монету 1 копійка 92-го року та розкажу, за скільки вона продалась. З Київського монетного двору не часто ми бачили хуліганки. Я першим показував вам відкарбовану 1 гривню на заготівці. Відео є на каналі. Я посилання залишу, там я розказую про цю монету. Ну, повертаємось до нашої монети 2 копійки. Для виробництва цієї монети взяли штамп аверса з монети 1 копійка 2000 року. Але, як ми знаємо, він менший. І тому з'явився ось такий кант. Таке бувало і на монеті 1 гривня 1994 року, де штамп брали з 5 копійок. Та ще хуліганські 15 копійок, де використовувався штамп аверсу від 2 копійок. Відео про 15 копійок у мене є на каналі, я розказував, там дуже цікаво, як вони з'явились і чому зникли. Посилання буде також у описі до цього відео, обов'язково подивіться. Дякую всім спонсорам канала, ваша підтримка дуже важлива. Завдяки цьому виходять нові відео на каналі. Спонсорувати можна від 10 гривень на місяць. Підключайте, якщо можете. Підтримайте український YouTube. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про які монетки вам зняти додаткові відео. Я буду рад показати вам, що у мене є в колекції, або інші дорогі монети України. Підписуйтесь на канал, поширте це відео серед своїх друзів, бо якщо хтось знайде рідкісну та дорогу монету, він буде дуже вдячний. І ще раз дякую всім спонсорам, друзі, 10 гривень від вас, а від мене контент. До зустрічі в нових відео, бувайте!